У Рівному знайти людей, які повністю задоволені наданням житлово-комунальних послуг, практично неможливо. Майже в кожній багатоповерхівці є проблеми, пов'язані з несправністю ліфтів, інженерними мережами чи то руйнуванням покрівлі або відсутністю дитячих майданчиків тощо. Дочекатися, коли ж працівники житлово-комунального підприємства прийдуть і все зроблять, нереально. Тому все частіше мешканці багатоквартирних будинків об'єднуються в ОСББ. За власні кошти та власними силами займаються ремонтами. Наразі такі об'єднання у нашому місті складають лише 10% від усієї кількості будинків. За прогнозами фахівців, у 2014-му їх буде на 40% більше. Кінцева мета – це створення об'єднань співвласників. Нікуди ми по-другому ніяк не прийдемо. А яким чином ми будемо до цього рухатися? Оце серйозна, складна якраз процедура. Якщо брати чисто в нашому місті, ну ми рухаємося. А загалом, щоб реформувати житлово-комунальну галузь в Рівному, необхідні мільярди гривень, яких у міста немає. Тому Рівненська обласна громадська організація Комітет виборців України розробила заходи, які спрямовані на активізацію мешканців міста до діяльності з покращення стану багатоквартирних будинків і благоустрою прибудинкової території. З одного боку, це буде дозволяти покращувати якість послуг через більш активнішу участь громадськості, можливо, в покритті додаткових витрат, які необхідно на покращення певних умов проживання. З іншого боку, це буде активізувати самих людей і таким чином буде сприяти більш, я б сказав би так, бережливому ставленню до того, що зроблено з участю самих людей. Окрім того, представники громадської організації для активізації людей проводитимуть конкурси з підтримки ініціатив рівнян за рахунок часткового виділення на такі заходи коштів з місцевого бюджету. Катерина Мункач, Максим Бек, випуск новин.